мистецтво в час конфлікту. Це буде і становлення української культури та ідентичності, заперечення культури та ідентичності. І також ми поговоримо про те, що є дуже багато мистецтва про війну, але також є мистецтво, яке твориться на відстані. Сьогодні ми будемо спілкуватися з митцями, що з ними відбувається, коли країна бореться за своє виживання, чи культура повинна мати місце під час війни, чи митці повинні реагувати на те, що відбувається своїм мистецтвом. Дозвольте представити наших панелістів. Діана Берг, організаторка руху «Донецьк – це Україна», засновниця платформи «Тю» у Маріуполі. Вона двічі внутрішньо переміщена особа. Переїхала в 2014 році в Маріуполь, заснувала платформу «Тю». Вона є правозахисниця, культурологиня, боролася з російською пропагандою, також захищала ЛГБТ-рух. З часів облоги Маріуполя їй вдалося втекти, і вона була голосом цього міста, голосом свободи. Олександр Мехед, пробачте, якщо неправильно вимовила ваше ім'я, письменник, перекладач, культуролог, куратор мистецьких проєктів і солдат. Пережив кілька брутальних моментів цієї війни. Його дім був зруйнований російськими ракетами. Він свою творчість базує на натхненні того, що відбувалося на сході України. І ще у нас є Остап Славинський, поет, перекладач, критик, есеїст. Сіма мовами володіє Славинський, і його твори також перекладені були на 16 мов. Він координує спеціальний проект «Література проти агресії» з 2016 року. Відколи почалася війна, він створив словник війни. Це є нові визначення повсякденних предметів. І це відображає те, як українці змінилися у часи війни. Це чудовий приклад того, як мистецтво і мова допомагає людям зрозуміти, що вони переживають, і пояснити людям, тим, які не переживають війну, як їм неймовірно пощастило. Почнемо з звернення Артема Полежака, який з Харкова, який зараз на передовій. І він каже, що всі його друзі-митці беруть участь у війні. Вони або як волонтери, або як військовослужбовці. Отже, зараз побачите це відео звернення від Артема Полежаки. Because you haven't seen it with your eyes. Do you know what she looks like when she's laughing? I'm crying. When she's angry, she looks like a hedgehog. We are trying to bite into the grounds among the step. Can we survive? А у неї, знаєш, така щілиночка між передніх зубів. І я в цю прірву провалююсь 24/7. Ці волоски на її руках. Ти не поймеш. Все, що у неї солодке, солоне, терпке, все, що у мене, оце щоденний треш. Я автомату на рік ім'я. Не питай, яке. Як повернуся живий, точно женюсь. Як повернуся? Та ладно, всьому свій час. Знаєш, здається, я вже не боюсь. Завтра вставати рано. Спи. То від нас. It's hard to put a poem like that from the front line, but we will try. Alexander, you said to me when we were speaking earlier that when this war began, you lost belief in the power of culture, you lost interest in reading.
And your journey through the last few months as you got accustomed to a new life as a soldier was to find a new belief in the power of literature and culture. Нового життя і зрозуміли, що культура і література мають значення. Тобто у вас є такий так званий coming out, так? Тобто ви намагаєтеся розказати нам оцю історію, яку переживає Україна. Тобто це є казка, яку ви оповідаєте. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу подорож як митець, як творець, як ви втратили віру, як ви її віднайшли, і якою має бути література і світ літератури. Я і батько, ми працювали над книгою про класичних українських письменників. Це був діалог покоління, батько і син. У понеділок ми закінчили цю книгу, і я надіслав видавцю у вівторок, а в четвер почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Як правило, письменник бере паузу, бере перерву для того, щоб відновити енергію, просто відновитися. Для мене це був прямий пряме продовження цієї книги, тому що я глибоко заглибився в біографію цих письменників, і я зрозумів, що українські письменники завжди мали того самого ворога упродовж століть. І ми могли зрозуміти їхню віру, їхню долю, їхні цілі через сучасну українську реальність на глибокому рівні. Я зрозумів, що усі мої, весь мій попередній досвід, він був безцінний. Не можна захистити свою родину від зброї поемою, віршами. Так, не можна книжкою когось забити. Ну, можна попробувати, звичайно, але, напевно, воно не буде така ефективна зброя, якою користуються божевільні окупанти з Росії. Тому я такий маніфест зробив собі. Тобто я намагався поставити крапку у тексті, який я писав у неділю. Це був четвертий день повномасштабного вторгнення. І ідея тексту була така. Прийшов час надії, а не балачки. І, відповідно, я долучився до лав ЗСУ. І потім я взяв перерву. І тоді я намагався зрозуміти, що відбувається. Я перебував у бараках, я намагався пройти військову підготовку, тому що я ніколи не тримав раніше гвинтівки у руках, я ніколи не служив в армії, не служив в ЗСУ. Це був процес, який я мусив пройти. Місяцями я не міг ні дивитися фільмів, ні читати. Але це було, в принципі, мій побут, моє повсякденне життя до війни. Сьомий день. Ну, мені зараз здається, що це як біблійна історія. На сьомий день російські ракети забрали моє життя і життя моєї родини в Гостомелі, тому що їхні ракети залетіли в наш дім. І з тих пір, знаєте, найважливіша література, яка була у мене, це був чат у смартфоні, чат з нашими сусідами. Ті, які залишилися в окупації. А мої батьки перебували у Бучі ще 3 тижні під час російської окупації. Це була моя література, це був той момент, який я переживав. В якийсь момент я зрозумів, що моя травма, моя драма, мені треба віднайти слова, щоб її описати. Зазвичай я спілкувався з своїми побратимами, так і я казав, що Буча – це таке гарне місто, зелене, там багато парків, багато зелені, кафе, зони відпочинку. Так, тут я куштував круасани, тут найкраще вино. І ніхто не розумів, що вони по-іншому переживають мою травму. І мені треба було трансформувати це у текст. І я зрозумів і все ще розумію, що цей форум, який доводить мою ідею, що українські митці, незалежно від того, над чим вони працюють, їхня
їхнє завдання полягає в тому, що треба спілкуватися з закордонною аудиторією, з іноземною аудиторією, тому що всі питають, хто, що відбувається, хто ваш ворог, в чому суть конфлікту, що таке геноцид, чому він зараз відбувається в Україні. Ми повинні віднайти слова для того, щоб описати свій досвід, для того, щоб описати його і поділитися з світом. І це була моя перша мотивація. На іншому рівні я зрозумів, що дуже багато моїх друзів, і от пан Славинський, який почав над своїм словником працювати, ми почали працювати над тими щоденниками свідків. І це друге, що я хотів вам сказати, це є функціонування літератури і мистецтва, або роль літератури у мистецтві. Це є основна функція мистецтва – бути свідком подій, крапка. Тому що більш талановиті письменники наступних поколінь, можливо, вони зберуть оцей сировинний матеріал і укладуть його в гарний роман. Але бути у центрі цього урагану, це означає, що ти намагаєшся хапати дрібненькі моменти свого болю, свого крику душі, своєї тривоги і горя, і трансформувати свою душу. Коли ми зустрічаємося, якщо, наприклад, ви не бачили тривалий час, ви розумієте, що це може бути там четверте чи п'яте спілкування вашого внутрішнього «я», яке формується з допомогою різного досвіду, який накладається на ті події, які ти пережив. Але ці щоденники, ця література – це є частина дослідження твоїх трансформаційних процесів. І ще одне. Галина Крук, поетеса, чудова українська поетеса, яка виступала на Берлінському літературному фестивалі, вона на відкритті виступала, і вона сказала те, що я абсолютно підтримую. Вона сказала, що не час для експериментів у літературі для поетів, час для дій. Наприклад, ти пишеш вірш, який є молитвою, вірш, який є колисковою, вірш, який є прокляттям твоєму ворогу. Це є початок мистецтва, історії мистецтва. Це є магічний момент, який зараз відбувається. Тому що коли ти починаєш вірити у силу слова, ти намагаєшся завдати болю ворогові тими словами. І це якраз відбувалося колись з печерними людьми, коли вони намагалися вбивати тварин для того, щоб захистити свої родини, для того, щоб здобути їжу. Це саме це відбувається з мистецтвом під час війни. І це відбувається з візуальними митцями в тому числі. Тобто можна знайти молитву колискову і прокляття чи прокльони для ворога. Оця не художня література, тобто не художня науково-публіцистична реальність, яку ми всі переживаємо, тобто йдеться зараз про документи, зараз не можна щось вирізати, зараз не можна щось редагувати. Тобто це є прямий стрім, який треба пережити таким, яким він є. Відео, а відеографи, це якраз для них золотий час для документалістів, не час для вигадки. І те, що ви сказали, що так, я працюю над літературними текстами, я написав казку, але це не є казка в традиційному значенні, тобто це є документальна казка на підставі тих фактів, які пережила Київська область, Буча, Бородянка, Ірпінь, і там є епізоди, які сплелись в одну реальність. І в цей момент, можливо, не вперше, можливо, вдруге у моєму житті я зрозумів, хто моя аудиторія, і що саме я хочу на емоційному рівні, щоб вони досвідчили. Тому що ця казка, як ви сказали, тобто її роль нести щось добре, а моя казка темна. Можливо, якщо ви українець, ви повторно переживаєте ту травму, ви переживаєте цей досвід, якщо ви іноземець, ви намагаєтеся пережити те, що переживаю я, ви в моїй шкірі. Але в кінці я даю
надію. І це не те, що дає нам, скажімо, високе мистецтво. Це більше функція популярного мистецтва, блокбастерів, тобто бути, нести щось добре. Але в рамках повномасштабного вторгнення ти намагаєшся якусь надію подарувати, говорити про любов, про майбутнє. І про те, як бути людиною, і залишитися людиною. І це саме те, що я намагався зробити з цим текстом. Дуже дякую. Чи Остап з нами? Є, так. Отже, одна з речей, ми зараз передамо слово Остапові, одна з тих речей, які настільки вражає те, як ця війна взаємодіє з культурою, те, що це фактично перетворення цілого ландшафту, культурного ландшафту в Україні. Люди фактично міняють, переходять з однієї мови на іншу в повсякденні. Я чула про людей, які переосмислюють, хто належить до української культурної традиції, хто ні, яким чином, яким боком. Я чула, як люди говорять про деколонізацію історичної традиції, з якої, де фактично, де є люди, письменники, які писали російською, але були фундаментально українською, українськими. І мені цікаво, чи ви хотіли б поговорити про це, про стосунки, з вашою власною мистецькою традицією, і як українці змінюються, як вони пересмислюють свою спадщину, що ви хочете читати, якою мовою ви хочете це читати, яку музику ви хочете слухати, які візуальні мистецтва ви хочете бачити в музеях, і чого ви хочете, щоб навчали у школах? Дякую, це дуже складне питання. Ми зараз в процесі, не лише українці, але я думаю і цілий світ. Це частина земної кулі, яку цікавить те, що відбувається зараз в Україні. Всі ми зараз перечитуємо, переінтерпретуємо, переписуємо історію наших стосунків між Росією і Україною. І дуже важливо зрозуміти, що російські стосунки ніколи не були стосунками рівних. Вони завжди були стосунками між метрополією і колонією. І недоречно і неслушно, механічно об'єднувати ці, запихати ці дві культури в одну коробку, як це так часто робиться. Навіть сьогодні Нобелівську премію миру якимось чином ілюструє цю тенденцію складати культури Східної Європи в одну коробку без якогось глибшого розуміння, що таке механічне скидання цих культур в одну коробку відтворює некритично витворює, без якихось глибших роздумів, витворює, реконструює ці стосунки. Воно відтворює ці традиційні колоніальні стосунки між російською культурою і культурами колишніх колоній Росії. Колонії, які Росія прагне собі повернути, відновити як власні колонії. А тому це дуже важливо на різних рівнях. Не те, що ми спостерігаємо в Україні, те, що ми спостерігаємо в Україні зараз, це така дуже активна емансипація української культури, української мови, також на мовному рівні, на рівні, бо ця лінгвістична боротьба дуже важлива. Ця зміна застосування певних топонімів, наприклад, це наполягання на Україна, а не на в Україні, а не на Україні, Ukraine and the Ukraine, в різних мовах. Йдеться не лише про англійську, де ситуація не така вже й погана, але є інші мови, де
таке колоніальне бачення, дуже несиметрична ситуація. Фактично закріплена на рівні мови. Це завдання для письменників, для перекладачів, бо переклад – то дуже важлива сфера деколонізації. І встановлення культур на становище рівних. Мені здається, що одна ілюстрація, і не лише ілюстрація, але й джерелом підтримання цього, збереження цього колоніального статусу України, була проблема із взаємним перекладом, взаємним українсько-російським перекладом, тому що мови і літератури без нормальної природнього взаємного перекладацького процесу не є і не можуть бути цілком незалежними і суверенними. Була дуже невелика кількість російських романів, російських літературних праць, перекладених українською мовою за всі роки української незалежності і також в Радянському Союзі. Ситуація із українськими перекладами в Росії була також доволі дуже печальною. І я, як перекладач, бути перекладачем, українським перекладачем в Росії, це завжди була така боротьба. Це таке наполягання на тому очевидному факті, що українська література існує і заслуговує перекладу. Ми не можемо передбачити, що станеться за наступні роки. На жаль, зараз стосунки між російськими і українськими культурами є далеко ненормальні. І що станеться через у ділянці співіснування і стосунків між цими двома культурами, дуже важко передбачити. Одного дня, мабуть, нам доведеться почати повертати становище до якогось нормального стану. Дуже дякую. Можу собі уявити, що потенційно в майбутньому щодо цього буде незгода, і ми раніше поговорили про це, про Україну, яка повертає собі письменників таких, як Булгакова або Гоголя, як українських письменників, що там буде дуже багато конфлікту, що, звичайно, будуть і люди в Росії, які будуть противитися цьому, противитися тому, що Україна присвоює собі таких письменників. Але, можливо, про це можна говорити трошки пізніше. Мені цікаво, я хотів поговорити з вами про мистецтво як спротив. Ось ви говорите про те, як заняття вашого центру, особливо з молоддю, цей мистецький центр, що його Діана очолювала в Маріуполі, як ваша робота з ними допомогла їм, як вона розповідала вам, як ви їм допомогли за ці жахливі тижні облоги, численні з них силоміць вивезли до Росії. Можливо, могли б нам про це розповісти, як може мистецтво бути актом спротиву, як може воно допомагати людям витримувати певні жахіття конфлікту і війни? Ну, так, справді, я проводила такий мистецький простір в Маріуполі. Ну, я не можу сказати, я ще скажу, називається. Я досі не можу змусити себе сказати, називався. Він називається «Платформа 2». Ми заснували її з іншими внутрішньопереміщеними особами з Донецька. «Платформа 2». В 2016 році. І я не знаю, чому я обрала Маріуполь, просто, мабуть, щоб бути якомога ближче до рідного міста, не маючи спроможності його відвідати. Тому, так, із 2014 року я жила в Маріуполі аж до цього березня. І так, справді, я спостерігала мистецтво
у війні. Як та, фактично те, як звучить наша тема сьогодні, мистецтво на війні, бо ми весь час з 2004 року мистецтво часу конфлікту, бо фактично ми мали цей мистецький простір, ми підтримували права людини через мистецтво, через місцеву культуру, місцевий активізм, локальні ініціативи і критичне мислення, очевидно. Індустріальне місто, Маріуполь – це індустріальне, величезне індустріальне місто, за 20 кілометрів від фронту. Отже, в мене є цей досвід очолювання, мабуть, єдиного незалежного мистецького простору в Східній Україні, розташований найближче до воєнних дій. Отже, минулого року ми здійснили, можливо, найважливіший проєкт за нашу за історію нашого існування, нашого простору. Ми відкрили свій простір, намагалися сягнути аудиторії, якої бракувало і яка була невидимою. Молодь, підлітків, у посереджених груп. І можна собі уявити, як багато таких було з різних родин, вразливих груп, і також робітників. Всі величезні сталеві компанії. Тобто я хочу сказати, що є так багато талановитих дітей, коли я кажу діти, я маю на увазі, не знаю, підлітків 17-20 років. І ми хотіли... Я сказала би, що, знаєте, Маріуполь завжди був містом борцем, містом, яке бореться. Маріуполь бився через волонтерів, через протестні рухи за українські. Маріуполь завжди воював, але робота з мистецтвом і культурою – це було щось… Ми хотіли зайти далі, ми хотіли подивитися. Зайти на ще декілька кроків далі, тому що ми справді хотіли, щоб в Маріуполі не повторилося те, що сталося в Донецьку. Тому що я справді вважаю, що ми в Донецьку зазнали невдачі з нашим протестом. Ми вели ці проукраїнські протести, зустрічі, мітинги. Росіяни стріляли в нас, вбивали, калічили, тощо. Тому що ми не знали... Ми не знали, наскільки асиметричними наші сили були. Тому ми хотіли, щоб в Маріуполі не закінчилося так, як в Донецьку. Щоб Маріуполь не спіткала та сама доля, що Донецьк. Тому ми намагалися через культуру, через мистецтво, через творчі практики з самого, з найпростіших до складніших, як резиденції, проекти для школи діджеїв. Ми хотіли не повторення того, що було в Донецьку. Таке було наше переконання, що ми можемо це зробити. І знаєте, ця молодь, ці діти, ця молодь, це було десь 300 людей, 300 підлітків, які приходили в наш простір, які дуже любили цей простір, які почувалися там, як удома. Вони казали, що їм тут почуваються більш вдома, ніж вдома у батьків. Коли, наприклад, якщо батьки там, наприклад, алкоголіки, або найрізноманітніші історії, які я не можу... Не вміщуся в жодні часові рамки, якщо я візьмуся переказувати історію цих дітей. Але це були дуже талановиті діти, ми їх дуже любили, і ось минає, ось приходить нині цьогорічна весна, ми втратили зв'язок з усіма ними. Майже, тому що ми втратили зв'язок з усім Маріуполем, коли таки втекли. Ми прорвалися
вирвалися з блокади в березні, ми з чоловіком, втратили зв'язки, але за декілька місяців ми з'ясували, що більшість із тих дітей, які приходили в наш простір, їх депортували в Росію. Більшість з них вивезли в Росію, бо вони жили у цих районах, цих депресивних районах. Тоді ми доклали всіх зусиль, щоб якимось чином організувати для них евакуацію з Росії до Європи, лишатись до безпеки в Україні. І коли ми нарешті говорили з ними, більшість з них живі, більшість з них зараз в безпеці, всі вони казали, що це ж ви дали нам впевненість у собі, це у вашому просторі ми навчилися, що ми чогось варті, що ми важливі, просто через прості практики, такі як колажі, якесь мистецтво, які, не знаю, виставки їхніх творів, які це не завжди були хороші твори навіть, але просто погане мистецтво — це теж мистецтво, так? На моє переконання. Вони все одно митці. І вони всі сказали, що це ви зробили так, що ми пережили облогу і окупацію Маріуполя. І це ви дали нам сили, дали нам впевненість у собі, ви зробили з нас уцілілих. Ви дали нам уціліти, вижити. Це було, мабуть, найважливіші слова, які я чула за всю цю війну. Тому дуже дякую, це дуже зворушлива, надзвичайно зворушлива історія про важливість мистецтва не тільки для фахових митців, але й для ширшого товариства і під доступу для всіх. Може, тепер перейдемо до Остапа, який говорить про те, як люди жили, пережили війну, їхній процес. Може, ви можете прочитати щось зі свого словника війни, чи правильно я перекладаю? Те, що ви називали, ваш новий словник української мови, чи новий словник мови війни? Так, я абсолютно з вами погоджуюся. І погоджуюся з Олександром. Який назвав Галину Крук, так згадав Галину Крук. У часи війни мистецтво має дуже практичну роль підтримувати, допомагати і бути свідченням, бути інструментом, який підживлює пам'ять, який дає можливість не забути речі. Дуже часто найважливіше – це є свідчення, яке є записано відразу, під час події, не після події, а під час. Звісно, ми не забудемо того, що зараз відбувається, бо це неможливо забути. Це, напевно, закарбується у нашій індивідуальній пам'яті, колективній пам'яті навіки. Однак ми ніколи не будемо переказувати ці історії так, як ми переказуємо їх зараз, коли ці всі спогади дуже свіжі. Коли я почав писати словник війни, я, власне, керувався такими ідеями. Я працював волонтером у Львові. Це було в тяжкі часи, кінець лютого, початок березня, коли ми працювали як гуманітарний хаб для сотень тисяч людей, які втікали від небезпеки, втікали від бомбардувань, втікали з тих територій, які знаходяться біля лінії зіткнення. Це не було перше, що я хотів записати. Я просто
Займався простими повсякденними речами, але необхідними речами. Забезпечував людей інформацією, забезпечував людей їжею і питтям, теплим питтям, бо зима ж була. І я зрозумів дуже швидко, що люди також мають ще одну потребу, дуже важливу потребу – це розповідати історії, ділитися історіями. І я був, знаєте, такий анонімний слухач для них. Я був тим, хто перший слухав їхні історії, кому вони переповідали їх. Звісно, що я не міг використовувати якісь пристрій, щоб записувати їхні історії, чи на зошит їх писати. Я просто їх запам'ятовував в умі. Вдома, коли я вже потрапляв додому, я намагався їх записати з пам'яті. Звичайно, що я не все міг відновити, не всю хронологію подій, а від початку до кінця. Я згадував лише найбільш зворушливі моменти, чи найсильніші моменти, або ті моменти, які були незвичними в кожній історії. Тому що, чесно кажучи, багато цих історій, вони були дуже подібні. Подібність цих жахливих досвідів, тих подій, які пережили ці люди, тому що їх примусово війна вигнала з їхніх домівок. Коли я зібрав тисячі таких історій, я почав шукати відповідної форми їх оформлення. Я зрозумів, що це може бути словник, тому що кожна з цих історій базується, тобто в основі цих історій лежать слова. Слова, які змінили своє значення, змінили свою конотацію. Тобто ці слова стали раптом дуже важливими. Ці слова, які перенесли нас з якогось далекого минулого в теперішнє, в сьогодення. І ніхто, напевно, не міг передбачити, що це слово знову буде потрібне у нашому вжитку, у нашому словнику. Мова також реагує на такі драматичні події, як війна. Хто взагалі міг подумати, що такі слова, як фільтраційні табори, знову оживуть і знову будуть у нашому повсякденному вжитку. Ми їх ніколи не вживали в побуті, в розмові. Це було таке історичне книжкове слово, так, слово з підручника історії. А тепер це слово стало частиною нашого повсякденного життя. Або такий термін як гауляйтер, який ми часто використовуємо для того, щоб описати чи визначити колабораціоністів, тобто це є очільники окупаційних урядів, адміністрацій на окупованих територіях. Це слово з музею Другої світової війни, але зараз воно ожило, ми його використовуємо. Оце, власне, і є дивовижним, що стосується мови і війни. І от саме в тому і полягає моя робота «Словник війни». Зачитай, будь ласка, один-два словникові визначення, якщо маєш десь під рукою. Якщо ні, то ні. Так, звісно, я можу зачитати. Слово «яблуко», наприклад. Це є в англійській версії словника, через те, що починається на літеру «А». І один, а в українській мові це на «я» починається, так? Яблуко. Apple – яблуко. Альфа і омега свого роду, словника. Яблука. Історію, яку розказала мені Анна з Києва. Тієї ночі я заснула на зупинці автобусній серед пледів і ковдр. І я слухала вибухи, які були дуже потужні. У минулому житті я була закохана. Ми поїхали в Карпати, поселилися в будиночок.
Там ми заснули на горищі, у ліжку, яке було некомфортним, таке некомфортне, як і зараз. І я слухала яблука. Я слухала яблука, які падали на землю. Спілі великі яблука, які гупалися об землю. Я була щаслива. Ці яблука визначали мою ніч. Тоді я заснула. І заснула під звуки вибухів. І я чула все ще, як падають ці яблука. Я хотіла, щоб це падали не ракети, а яблука. Гупали об землю. І ще одна історія. Цікаво, як слова повторюються в різних монологах. І ми бачимо, як слова набувають різних значень у різному контексті. Це також підкреслює відмінність особистісного досвіду. Сюжет цього досвіду також подібний. Історія Марини, яка приїхала зі Львова, до Львова з Харкова у перші дні повномасштабного вторгнення. У нас не було притулку близько, тому ванна – це був єдиний притулок, який ми мали. Я ніколи не знала, що наша квартира може зменшитися до розмірів ванної кімнати. Коли почали літати ракети довкола нас, кілька будинків біля нашого будинку було зруйноване. І я перестала прибирати квартиру, я перестала витирати порох. Я забила на то, тому що мені це здавалося абсолютно непотрібно. І потім я сказала ванні своїй: давай надіятись, що ти мене врятуєш. Коли ракета впала в нашому дворі, я була у ванні. Вилетіли вікна, постраждала кухня, постраждала спальня, було купа розбитого скла. Я б ніколи не вижила тільки у ванні. І знаєте що? Гарячу воду подали наступного дня. Я не знаю чому, але мені здавалося, що це якась винагорода. Світла не було, але текла з крану гаряча вода. Я лежала у ванні, запалила свічки, я взяла ароматичні олійки. Я почувала себе як героїня «Тисячі однієї ночі», Шахерезада. Дякую. Я навіть не знаю, що додати. Я знаю, що Діана має коментар. Я хочу ще залишити час на питання. Діана, у мене є ще до тебе питання, потім ти прокоментуєш. Ти розказувала про свій досвід. І я процитую Куркова. Нам потрібні зараз читачі, які цікавляться світом, новини, в яких є слово «Україна», які розуміють нашу культуру, які розуміють наш народ. Я знаю, що в тебе є досвід, так, який перегукується тим, що сказав Курков. Тобто, як світ реагує на те, що відбувається в Україні, і яку підтримку ви би хотіли очікувати для української культури і для України? Дякую, Остапе. Я думала про ці словникові статті, які ти записуєш, і на початку ти казав так про яблуко, Apple і яблуко, Альфа і Омега. 24 лютого у нас був проєкт. Я пам'ятаю 24 лютого, так, коли ми були у своїй резиденції, ми чекали, що мають прийти митці, а Саша прокинувся і сказав, почалася війна. Я, як сьогодні, пам'ятаю цей день. Тобто цей день почався не від нашого плану працювати у резиденції, а ми чули, як гупають артобстріли. Тобто зараз артилерія, вона теж містить слово арт, мистецтво. І я розумію, що
допоки не закінчиться війна, то найкращі концептуальні митці сьогодні – це є наші ЗСУ, наші Збройні Сили. Найкращий мистецький проект, який був створений у цій війні – це був «Азовсталь» і захисники «Азовсталі». Героїзм і приклади неймовірного героїзму – це є наша армія, це наші волонтери. Саме тому митці, музиканти, вони не можуть нічого не робити, і це абсолютно зрозуміло. От, тобто, якщо б вам, Остапе, треба було записати ще одну словникову статтю на тему мистецтва, ось це я і запропонувала би вам так описати. Я не знаю, чи вам відомо про цей проєкт, який я розказую. Тобто, це є те, що ми, над чим ми працювали. Це є наша реакція на війну. Цього року ми працювали улітку. У нас була група кураторів. Ми працювали над важливими дуже темами, але нічого не було ні про Росію, ні про російсько-українську війну. Був один російський митець, а всі інші, серед них не було українських митців. Ми намагалися таку зробити інтервенцію. Я розумію, що ми настільки в такому стані перебували, що ми не могли нічого запропонувати. Тобто мистецтво просто не лягало. Наша платформа ТЮ, Тотем з Херсону, тобто є такі організації, які називаються Grassroot, так? І Гараж з Харкова ще була організація. Тобто ми зібралися і ми зрозуміли, що не йде мистецтво, просто не йде. Тобто ми зрозуміли, що ми кажемо, оце і є наше мистецтво, та? Там, де ми перебуваємо, і той стан, в якому ми перебуваємо, це наше мистецтво. Ми вирішили поговорити просто, тому що у контексті всіх тих листів німецьких інтелектуалів, які писали в Berliner Zeitung, писали в медіа, і вони намагалися піднімати тему того, що не хочуть давати зброю Україні. Ми спілкувалися з німецькими інтелектуалами, і ми сказали, спілкуйтеся з українцями. Ми намагалися пояснити ситуацію, оцей колоніальний підхід. Наше мистецтво – це була наша розмова. І знаєте, в останній день, я не можу сказати, успішною була наша ініціатива чи не успішна, вона тривала 3 дні, це було наше спілкування. І такий цікавий приклад приведу з останнього дня. Центр замку, де ми працювали, ми побачили якийсь протест, ну я не знаю, якщо є протест, то мене туди тягне магнітом, так, я там мушу бути, в центрі. Ми підійшли і побачили людей, старшого віку, які тримали прапори LGBTQ+, і банери, і вони кричали, не давайте зброї Україні, перестаньте транжирити наші гроші на зброю для України. Тобто реально якісь такі дивна група людей була, я не знала, хто вони такі, що вони там кричать. Ми зайшли в цей замок від ЦСД Берлін, у нас був бенер, який називався «Make Pride in Mariupol Possible», тобто «Нехай Прайд у Маріуполі станеться, відбудеться». І ми кажемо, слухайте, ми українці, подивіться, чого ми хочемо. І ви знаєте, це була
скажімо так, добра ілюстрація діалогу, який відбувся між нами і поколінням цих старших людей, які викрикали антимілітаристські вигуки. Я не знаю, чи є питання у нас. Якщо є питання, ми можемо відповісти на ваші питання. Тобто, чи хтось має якісь питання? А, є, супер, супер. У мене також є ще купа питань. Дві ремарки. Питання до Остапа про колонізацію, так, те, що ти задавала. У цьому діалогу дуже цікава є річ, між паралель між українською і російською літературою. Так, те, що сказав Остап, він говорив про переклади. У старій радянській традиції існували такі літературні журнали, які друкували у Москві. Він називався «Іностранна література». Ну, це вважався такий диво-журнал, де ви читали Умберто Екю, Грасе і всіх відомих письменників. І також був журнал, який називався «Дружба народів». Це було для російських письменників і для якихось інших таких другосортних письменників з Радянського Союзу, з інших республік. В 2000-х роках російські переклади сучасної української літератури почали з'являтися у журналі «Дружба народів», а не у «Іностранна література». І був такий анекдот, що на одному літературному симпозіумі українські письменники спитали редактора «Іностранна література», коли українська сучасна література з'явиться на сторінках іностранної літератури, оскільки ви публікуєте словаків, чехів, поляків. А коли наш час прийде нарешті? І редактор сказав, коли ви будете в НАТО, от тоді ми вас і почнемо публікувати. Я думаю, прийшов час для української літератури не бути у журналі «Дружба народів», а з'явитися у «Іностранна література». Я хочу слідом за цим сказати, знаєте, коли ви говорите про ці стосунки, ось ваші особисті стосунки з російською літературою, очевидно, це ви виходите до неї, ви написали магістерку про російську літературу, так, це ваш фах, але раніше, коли ви говорите, що ви ненавидите свою професію, що ваша спеціальність буде в ЗНПД в Україні. Я буду дуже щасливий, якщо це станеться. Як людина, яка вивчала російську літературу, ви відчуваєте, що події останніх років означають, що немає місця для неї, так як колись було. Я маю прекрасний приклад. Моя втрата віри в силу літератури, я намагався різним чином, різними способами намагатися починати, знову починати читати. І це було щось таке, як ну, намагаєшся навчитися ходити на двох ногах в своєму природньому середовищі. Ось це твій простір. І я намагався я спробував різні підходи. Я намагався читати Біблію, я намагався читати графічні романи, мальописи, різні речі. А в якийсь момент я подумав, що може варто спробувати прочитати російську класику. І тоді я дуже розізлюся, і це буде для мене дуже емоційно. Я зроблю, що зможу. От я зараз і так в казармах, і це мене. Я взяв найпростіше, я взяв Андрія Платонова. Це як, не знаю, стилістичний такий величезний письменник радянського періоду. І я взяв його роман під назвою «Чевенгур». І я прочитав дві сторінки, і я був в шоці, тому що воно починається як така історія занепаду російського села, де все, це здається, 1928-29 роки, якраз перед Великим Голодом і Голодомором, і таким іншим. Все починається із опису російського села, в якому все зруйновано, всі хворі, всі слабі, і все так погано, так фактично так, як і зараз. І в цю особливо люту зиму в них єдиний спосіб уціліти. Вони
вони залишають, покидають все у своєму селі і їдуть в Луганськ. Тому що зазвичай там знайдуть якусь їжу, там якусь їжу знайдуть. І це от абсолютно нормальний спосіб життя в російському селі. Поїхали в Луганськ. Бо ці божевільні українські селяни, в них зазвичай буде якась їжа. І зазвичай діти, наймолодші діти, просто вмирають з голоду. Ну і що? А діти, а батьки уцілюють в Луганську. І ось ці дві сторінки Платонова, і я все кажу, ну так, я щось не готовий до цього, бо це, знову ж таки, це все так само, як 100 років тому, але так само, це, я не знаю, чи це ментальність, чи це, навіть я не міг змусити себе, як літературознавець, намагатися повернути собі цю радість читання через цю болючу відчуття. Дякую. Чи є якісь запитання з залу? Я думаю, що люди... З онлайн-платформи можуть бути якісь запитання? Я не знаю, як це працює. Ну, може, так, якщо так, то... Якщо є запитання в залі, є час подумати. Мене дуже цікавить от те, як література фактично пасує, особливо нинішня література потрапляє в традицію боротьби проти Росії, чи в формі Росії, чи Радянського Союзу. Я в березні була в Харкові, українці в кімнаті знають, про що я говорю, не українці знають онлайн чи в кімнаті знають, що є в Харкові є будівля, називається будинок «Слово», побудований в формі першої літери слова «Слово» в кирилицею. Це надзвичайно таке зловісна будівля, тому що там збирали інтелектуалів Харкова в 20-30-х роках. Це було взагалі такий доволі щедрий державний проект, збудований за дуже високі стандарти на той час, майже розкішний всередині, і його представили письменникам, подарували письменникам як такий прихисток, куди вони могли жити за невеликі гроші, але там за всіма шпигували. І мені здається, там є 60 квартир, і з цієї будівлі 34 людей звідти стратили або виселили. Це з покоління так званого розстріляного відродження, бо вони прагнули відновити українську культуру, українську культурну ідентичність, і заплатили за це дуже високу ціну. І нас по Харкову водив поет, який робить читання на інстаграмі, читає свою поезію на інстаграмі. І він повів нас в літературний музей Харкова, де були всі ці портрети всіх цих відомих літературних постатей, численні з яких постраждали, були в тюрмі або загинули за оборону української літератури, повертаючи навіть ще до постаті Тараса Шевченка. І от мені цікаво, наскільки вам здається, що те, що відбувається зараз, це частина довшої традиції? І якою мірою вам здається, що українські митці, що їх в'яже знову ця потреба спротивитися імперській силі і Росії, перш ніж можна зосередитися на власній ідентичності і власній творчості, яка так довго мусила противитися імперії з центром у Москві? Я не знаю, чи Остап хоче тут долучитися, чи ще хтось із Остапа? Так, безперечно, я переконаний, що те, що відбувається зараз, є те саме, це продовження того самого колоніального чи антиколоніального сюжету, тої самої боротьби, що те, що я сказав про слова, які ми зараз мусимо видобути з якихось архівів, з якихось музеїв, тому що вони все ще нам потрібні, вони все ще потрібні нам, ми все ще мусимо їх вживати. Те ж саме стосується цілої історії стосунків української та російської культур. Ми все ще спостерігаємо, що, по-перше, російська культура і російська література досі використовується як знаряддя політичного
політичної ідеологічної війни. Література не є невинна. Коли численні захисники класичної або сучасної російської літератури кажуть, що, будь ласка, облиште літературу в спокої, вона невинна, це війна Путіна, будь ласка, перечитайте цю літературу, або її використовують лише, її лише нею зловживає лише особисто Путін. Хотів би я, щоб це було правдою, але це неправда. На жаль, величезна частина російської літератури є, відіграє роль такої імперіалістської машини пропаганди. Це вона не була написана без такої ідеологічної інтенції. Деякі автори, деякі твори, деякі романи чи короткі історії, вони це є на поверхні, це видно на поверхні, в інших з них це глибше, але на мою думку, по-перше, перші росіяни, може, нове покоління росіян, російських літературних критиків повинні критично перечитати власну спадщину. Але крім цього, мені здається, що всі народи, які зараз відчувають загрозу з боку Росії чи російської пропаганди, їм варто перечитати цю спадщину дуже критично, дуже незалежно, щоб викрити, щоб зняти маски з цих імперіалістських меседжів, які є в цій культурі. І я намагався переконати своїх колег зробити це, моїх колег, наприклад, із славістів. Я думаю, що це дуже важливо, що ці різні факультети славістики, русистики в світі, особливо на Заході, є, власне, тими середовищами, які можуть це зробити. Я думаю, що це дуже важливо для всіх нас. Для всіх нас. Ще декілька слів, одне в продовження того, що сказав Остап. Якщо ми візьмемо найновішу, найясніше зірку сучасної російської літератури, Захар Прилєпін, він зараз є воєнний злочинець. А він зняв він написав документальний роман про власний добробат, власний батальйон на Донбасі з описом усіх злочинів, і там каже, що він це говорить так, як по телевізору. І ці літературні критики, які мають бути, ну, найвідоміші літературні критики в Росії, наприклад, Халіна Юзефович, взяла для нього інтерв'ю на YouTube, здається, 1,5 роки тому, і їй нічого не клікає, жодних проблем вона в цьому не бачить, тому що він намагається сказати, що вона намагається сказати, що це нормально, на війні він хтось інший, а в літературі він хтось інший, і це треба розрізняти. Він написав цей великий роман про сталінські часи, але він сам сталініст у своєму повсякденному житті, у своїй практиці. І ось тепер він той самий гауляйтер, як і всі інші. Війна почалася 8 років тому. Я не міг собі уявити, не знаю, найбільшу зірку української літератури, який став би воєнним злочинцем. І так просто не працює. З іншого боку, відповідь на ваше питання про це відчуття тяглості традиції. Наприклад, ви згадали в нашій розмові, на попередній розмові про це питання із оспорюванням мови, тим, як люди обирають для себе мову після 24 лютого, що вони більше не хочуть писати російською, не хочуть говорити російською. Але якщо ми
візьмемо історію української літератури, то питання української мови зазвичай є одним з найбільш цікавих в біографії кожного письменника. Тому що є якийсь момент, коли вони усвідомлюють себе українцями. Якщо ми беремо Григіра Тютюнника, який один з найкращих наших авторів оповідань, він усвідомив себе українцем у віці 32 чи 33 років, коли закінчив, отримав диплом з російської літератури і 4 роки слугував моряком в Владивостоці для радянської армії, в радянській армії. А якщо ми візьмемо, наприклад, Олену Телігу, яку стратили в Бабиному Яру нацисти, вона з народження вона була росіянкою, вона вирішила, що вона українська поетеса, вже маючи під 30 років, і померла за українську літературу. Теж саме з Коцюбинським, один з наших найкращих імпресіоністських оповідань, теж стосується Василя Стефаника, який з Західної України, але він зазвичай має цю сумнів в своїй українській мові. Чи варто йому краще писати таким західноукраїнським діалектом, чи писати йому стандартною українською мовою. А тоді Ніколай Гоголь, очевидно, те саме, бо він, його батько, був драматургом, який писав українською. Українська мова була цілком присутньою в повсякденному житті малого Миколи Гоголя. І якщо ми беремо його першу книжку, всі епіграфи на початку коротких оповідань здебільшого українською. І це та частина його ідентичності. І якщо ми перекладаємо оригінальний синтекс Гоголя на українську, то це звучить природніше українською, ніж російською. І це власне речі, які відбуваються століттями. І це навіть не суть цього дискурсу про метрополію чи і колонію. Це просто звичайна практика численних українських письменників відкрити себе, знайти себе. І якщо ми беремо недавню історію, останні 8 років, ми маємо Володимира Рафєєнка, який був з Донецька, який отримав нагороди за свої російськомовні романи. Потім є прекрасний роман «Мондегрін», який англійською видасть Гарвардський український інститут українських досліджень, який видали водночас українською і російською. А тоді він написав роман під назвою «Мондегрін», як такий спосіб про те, як він знайшов для себе українську мову. Потім Олена Стяжкіна, яка недавній роман написала частково українською, частково російською. І знову ж таки, як спосіб набути це знаряддя мови. І це саме повторюється вже 150 років. Це намагання виразити ідентичність через мову. Я хотіла прокоментувати, що, знаєте, ми повернення в реапропріації нашої ідентичності для нас, українців, це не питання, ми це робимо зараз. Ми відівчаємося від русифікації, ми деколонізуємося, я впевнена, що ми робимо це в хорошому темпі. Але інше питання стосується того, що як це станеться для всього світу. Тому що Європа, не знаю, візьмімо приклад Німеччини зараз. Німеччина, може, не найкращий приклад. Як ця ностальгія німців щодо Росії, оце відчуття цього сорому, цієї провини з історії. Але візьмімо будь-яку європейську країну. Скажімо так, Росія досі це досі велика потужна культура у цілому наративі і дискурсі глобально. І нам потрібна більша русофобія по всьому світу. Ні, серйозно, ми українці
мусимо навчитися або навчити всіх інших людей в світі бути русофобами. Це така річ, яку ми можемо експортувати по цілому світу. Перепрошую, сорі, що знову хапаю мікрофон, але я думав про українську армію як митців, мені це дуже подобається. Скажу це хлопцям, але що ви митці, але наступного року Нобелівську премію миру повинен отримати Валерій Залужний і Володимир Зеленський, які це, власне, є тим тандемом, який несе мир. Але русофобія, власне, буде неминуче всюди, якщо ми хочемо уціліти, не лише уціліти, але й перемогти у цій війні проти людяності. Я можу сказати, мене бентежить будь-яка ситуація, де ідея у вас є колективної ворожнечі з будь-якою групою. Це ж стежка, яка веде. Звичайно, я розумію, чому українці зляться, чому в Росії немає більше голосів, злі на те, що в Росії немає. Але я скажу, що це ваша країна, і ви зараз загрожені, але я також думаю, що є занепокоєння про те, що ця війна виходить із ненависті до українців. Тим не менше, я вважаю, що є в цьому питання. Так, в нас є ще 15 хвилин. Якщо є питання, то за ці 15 хвилин. Так, почнемо тут. Чи є мікрофони? Я буду бігати з мікрофоном. Так, будь ласка. Так, тому що те, що ви сказали, я про це саме думала. І, ну, не мені, як я з Шотландії, прийти сказати, ну, не говоріть так, це не добре. Ну, це не мені це говорити. Я розумію, що ви говорите. Одне слово, про яке ми говоримо про мову, як вона міняється в часи війни, і одне слово, яке я багато чула, коли я була в Україні в квітні і в травні, червні, не люди, так? Я розумію, чому люди говорять не люди, так? Я розумію, що це було після Бучі. В нас є величезна потреба, як люди відчувати, що ми звичайні люди, такого би ніколи не зробили. А люди, які таке зробили, якимось чином не людяні, що вони генетично я не кажу, що всі так говорили, але ця мова міняє суспільство, яке має елементи ненависті в собі. Мені цікаво, водночас, як міняється мова для підтримки цих почуттів, він може також і свідчити про темніший шлях на майбутнє. Це цікаве питання. Може, візьмемо ще одне питання, а тоді по черзі, оскільки в нас мало з часом. Дуже дякую, я коротенько. Я чув дискусію про Нобелівську премію. Я хочу задати тільки це питання, перш ніж ви згадаєте, знаєте, що сьогодні ми почули новину про премію Нобелівську премію, яку поділили між російською, українською і меморіалом в Росії і правозахисником в Україні. Говорячи про культуру, говорячи про ці випадки і війну, і культуру, я розумію поставу, що зараз культура є інструментом війни в кожному разі. Але в майбутньому, чи відчуваємо ми, чи можливо отримати не лише Нобелівську премію миру, але Нобелівську премію з літератури для українського письменника, який пише про війну, чи ні? Чи ця ідея стане темою для Нобелівської премії не лише за мир, бо ми його отримали, але й з літератури? Дякую. Не знаю, чи хтось хоче зредагувати на питання. Мабуть, перше питання. Так, це цікаво. Мова – це знаряддя війни. Ми, безперечно, це бачимо в Росії. Викривлення мови і пропаганди. Чи непокоїть вас цей темний бік? Не знаю, хто з вас трьох. Чи хтось хоче? Я... Так, дякую за це перше запитання про нелюди. Це дуже складне питання, тому що, з одного боку, це значно краще називати їх просто росіянами, а не там орками чи всі інші слова, які ми зараз використовуємо. Це просто росіяни.
Сорі, я хотіла якраз про це сказати. Це дуже допомагає. А тією мірою, що, що більше я заглиблююсь в сучасну російську культуру, і що у них є ця концепція російського світу, руського міру, і що вони бачать цього глобального російського світу, цивільного населення з різних країн, і вони вважають їх своїми співвітчизниками, і це величезна небезпека для цілого світу, і це... Я не був би настільки радикальним в тому, що я намагаюся сказати, але я намагаюся сказати, що інші країни не усвідомлюють рівень цієї небезпеки, яка відбувається через різні знаряддя, які ці концепції російського світу поширюються. Якщо взяти, наприклад, цього чоловіка з Алдостанова, який є з байкерами, з нічними волками, і в них є ці спеціальні марафони на своїх Гарлі Дейвідсонах по всій Європі, до Берліна, і до так, на Берлін, візьмемо Берлін, що кожного 9 травня вони мають показатися. І це вважається, що це стосується якоїсь там пам'яті, думається, що це щось, що стосується якоїсь діалогу культур, і зазвичай нормальні європейські країни сказали би, та нічого, все нормально, вони мають право це робити. Але вони використовують це як політичний інструмент, як знаряддя пропаганди. І саме тому я вважаю ці злочини, які чинять росіяни. І тому, ну, тому що є їх є дуже багато, так як вони кажуть, російський світ, так, це все росіяни. По-друге, щодо Нобелівської премії, це величезна дискусія, це набагато десятиліть, коли в нас буде українська Нобелівський лауреат, і в нас є такі 4 чи 5, які майже Нобелівські лауреати, і справді ми знаємо, що вони заслуговують цього, але мені здається, це знову ж таки, це стосується не... Це стосується нашого комплексу. Ну, в якийсь момент цієї війни я зрозумів, що нам цього не треба, так? Ми всі хотіли, щоб український фільм номінували на Оскара, в якийсь момент ми зрозуміли, ну, нащо? Ну, то в якийсь момент ми хотіли бути, отримати Нобелівську премію з літератури, в інший момент просто ні. Воно колись станеться, і це не є мета, яка повинна нас мотивувати, що от ми отримаємо Нобелівську премію за 5 років. Ні, так це не працює. Це треба вкласти якісь гроші в переклади в різні, на різні мови, в інфраструктуру, в інституції, підтримувати довготривалі проекти, а тоді через 10, 15, не знаю, хто там ще, скільки років, будуть Оскари, будуть Нобелівські премії, буде документи, будуть Венеційські бієнали, постане український світ. Але, по-перше, спочатку треба попасти в НАТО, так? А тоді все інше. Так, це просто довготривалий проєкт, над яким треба працювати. І тоді це станеться. Я не знаю, чи ми чули. Якщо ще хтось хоче щось додати, або ще одне питання, тут хтось дуже хоче. Та вже закінчу, вже практично все. Мікрофон, please. Мікрофон, будь ласка. А я хотів запитати про будівлі і архітектуру, бо тому що ви говорили про Харків, і я не знаю, скільки такої конструктивістської літератури, там уціліло, але з точки зору відбудови, чи бачите ви подібний поділ щодо того, що ви говорите про літературу, про повернення культурної спадщини, які там українські, а не російські чи радянські. Як ця архітектура може виражати ідентичність? Чи бачите ви подібність між архітектурою і літературою? Як відбуваються ці розмови? Я можу сказати декілька слів про архітектуру в Маріуполі. Саме в наш дім було пряме попадання ракети в дах. Наша платформа Тю також отримала снаряд, ракету в дах, російську ракету. Місто зникло. Міста більше немає через росіян.
Можливо, це все, що я хочу сказати про архітектуру. Це мій вклад про архітектуру. Є одне з цілей, мені здається. Я все ще не вірю, що там є стратегія, але так сталося, що вони б'ють культурну спадщину. Вони вдарили по музею Григорія Сковороди, про мистецьких музеях, по церквах, по соборах, навіть Московського патріархату, школи, і це так приблизно 1000 будівель, які мають вагу, культурну вагу або культурні установи, були знищені. І це, я не знаю, чи я правильно зрозумів ваше питання, але відповідь в тому, що все є частиною того, що відбувається, можливо, випадково. Я все ще думаю, що там є ці удари, напади на культуру, на школи, на спортивні, на олімпійську базу. Це можна побачити в будь-якій сфері. Це не можна відділити від там вони вдарили культуру, вони нищать культуру. Ні, вони можуть знищити все. Мабуть, я питаю, коли ви будете відбудовувати? Чи треба деколонізувати архітектуру, стилі? Зрозумів. Дякую, це дуже хороше питання. Тоді я зрозумів. А це речі, які Ема згадувала про розстріляне відродження, але починається це, воно отримує нові кольори, якщо ми це назвемо наші 20-ті, як термін цього періоду. Якщо ми беремо наші 20-ті, як великий ренесанс української культури, конструктивізму, і якщо ми візьмемо на цій підставі і проведемо цей діалог із спадщиною українських великих митців, то це спрацює. І фактично це було здійснено в різних дизайнах, наприклад, національному стенді на франкфуртській книжковій ярмарці в ці роки після Майдану використовувалися якісь елементи цього. І зазвичай це там різні шрифти, і діалоги з митцями в 20-х роках. І якщо ми кажемо наші 20-ті, тобто, знову ж таки, ми бачимо цей діалог з 20-ми, а не з зустріленим відродженням, де які майже намагалися пережити ці відродження. І це працює також і в різних, ну, як історичне коло. Остапе, чи ви ще хотіли щось додати? У відповідь на будь-яке з цих питань. Чи будемо закінчувати? Дуже коротко, що щодо першого питання, щодо нелюдей. Так, в мене був час про це подумати. Мені здається, що для мене, що означає нелюди, так? Це дуже хороша ідея, так? Я згоден з Олександром, з думкою Олександра, що треба відмовитись, треба їх просто називати росіянами. Цього має бути достатньо. Вони самі себе визначили своїми діями. Для мене неналежність до людяності, до людства означає неспроможність комунікувати з кимось. В мене є відчуття, що я не зможу комунікувати з будь-ким, хто зчинив або схвалює, або підтримує когось готового, ладного чинити такі злочини, або вже чинили такі злочини, як в Бучі чи в Маріуполі. Це з точки зору, може, комунікації і лінгвістики, ця нелюдяність означає просто неможливість комунікувати. Я пам'ятаю ідею, яка стосується мистецтва, ідею якогось іспанського митця, який писав мені з пропозицією якоїсь мистецької акції, яка полягала б у записуванні повідомлень російською мовою, повідомлень російським окупантам, які треба було записати і передати на радіохвилях російської армії в Україні. Тому це
Тобто воно мало звучати прямо, звертатися прямо до окупантів. Він написав мені цю ідею, і вона цікава як мистецька ідея, так? Вона цікава як ідея якогось, не знаю, прямої акції, прямої дії. Але я зрозумів, що в той момент, що мені нічого їм сказати. Це було після Бучі і після Гостомеля. Я зрозумів, що в мене немає для них слів. Це щось таке, ну, я не користуюся словами як нелюди, так? Чи там. Це не ті слова, якими я послуговуюся, але для мене нелюдяність означає неспроможність комунікувати. Ці воєнні злочинці поставили себе поза межами людяності, поза межами простору комунікації, на жаль. І тому Україна на різних рівнях зараз відмовляється від будь-якої співпраці, будь-яких розмов, допитів з Росією. Зараз неможливо з Росією спілкуватися і з представниками їхніх еліт, їхніх влад, їхнього режиму. Про що нам говорити? І друга річ, яку коротко хочу сказати, я хочу згадати те, про що сказав Олександр наприкінці свого останнього монологу про український світ, що ми мусимо створити український світ. Я думаю, що нам не треба створювати український світ, нам треба відтворити старий демократичне, відкрите модерну Україну у світі, але в будь-якому разі уникати створення українського світу, чогось подібного на російський світ, який є закритий. Російський світ закритий саме тому, що це світ в світі. Це не є щось, що може бути, з чим можна вибудувати діалог. Його можна тільки накинути. Його можна дати як, не знаю, таблетку, якийсь рецепт, інструкцію, чи якийсь кодекс, якийсь закритий монолог. Але нам не потрібен український світ. Я розумію, що Олександр не про це говорив, але я просто подумав про це. І давайте уникати українського світу за будь-яку ціну. Хочу подякувати цій панелі. Це була неймовірна дискусія про війну, конфлікт. Я хочу залишити цю дискусію щодо місця мистецтва війні. Один образ, який залишився зі мною, це бомбардування в Іванкові, музею одного з культурних центрів, про який ви говорили. Це був музей Марії Примаченко, однієї з найвідоміших мисткинь України. І коли його розбомбили росіяни, він горів. Містяни, мешканці міста побігли туди, щоб винести і врятувати ці картини. І вони врятували їх всі. Я думаю, що це дуже багато промовляє про те, про вагу культури для людей, чи принаймні для українців. Як багато, як ви цінуєте свою культуру, як навіть в такі страшні часи. Я думаю, що може ми закриємо на цьому образі. І хочу подякувати нашій панелі за дискусію. Сподіваюсь, вона сподобалася всім так само, як і мені.